люди – перші учасники хмельницького фестивалю «Майфест». Розпочався він, як бачите, о 8 ранку заняттями з йоги «Просто небо» і триватиме аж до завтрашнього ранку. Тренер з йоги Ігор Площинський проводить заняття для початківців. Це студенти хмельницьких коледжів та учні старших класів загальноосвітніх шкіл. Вікторія Худицька на такому занятті вдруге. Подобається, але тяжко. Вікторія, як і всі ці дівчата, волонтери «Байфесту». Вони зголосилися допомагати організаторам фестивалю. Я хочу допомогти Хмельницькому якось вийти на більш високий і кращий рівень. Я просто хочу покращити цей світ. Організатори «Майфесту» запланували заходи на різних локаціях міського пляжу та парку та очікували на кілька тисяч гостей, каже Олена Манзій з управління молоді і спорту. Наукова зона там, де передбачаються майстер-класи, спікінг-клаби, квести різноманітні, навчальні заходи, навчання комп'ютерній грамотності, ось такі. Дитяча зона там, де також багато безліч майстер-класів, виставка дитячих малюнків, конкурс дитячих малюнків, розпис пряників. Планували, що буде зайнята вся територія міського пляжу протягом цілої доби. Кожна людина, яка прийде на захід, знайде чим себе зайняти. Тобто за різними смаками, вподобаннями, навіть ті ж самі музичні сцени у нас передбачені, і рок-гурти, і поп-гурти, і електронна музика. Усі конкурси та майстер-класи безкоштовні. Мало того, що безкоштовні, то ще й за участь у майстер-класах всі отримують якісь подарунки. У спортивній зоні, за словами члена оргкомітету з проведення «Майфесту» Сергія Реми, запланували 10 заходів. Підготовка до даного заходу проводилася на протязі 3 місяців. Пропонували багато новинок, нові види спорту на акваторії річки Південний Буг, також на території молодіжного парку, але, на жаль, погода нам сьогодні трошки завадила. 20 заходів фестивалю «Майфест» довелося відмінити через дощ, який почався о 9 годині і тривав кілька годин поспіль. Та ввечері на гостей «Майфесту» чекають виступи рок- та поп-гуртів на 2 сценах і перегляд кінофільмів «Просто небо». Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». Фестиваль-конкурс «Вуличних танців «Нестримний потік» стартує завтра в Хмельницькому та триватиме увесь місяць. У ньому змагатимуться хореографи місцевих танцювальних шкіл та клубів. Такий захід в обласному центрі проводитимуть вперше, каже заступник директора Хмельницького міського будинку культури Сергій Щербанюк. 12 хореографів, які заявилися, дуже сильні хореографи. Вони вже не один рік власне викладають танці. Щонеділі з 19-ї години біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка буде надана така можливість хореографам проявити себе. Отож, у нас будуть майстер-класи, по завершенню цих майстер-класів буде така невелика, там, хвилин 40-45, можливо, до години ще також вечірка. Змагання з баскетболу 3 на 3 відбувалися сьогодні у Хмельницькому. 21 команда бере участь у черговому етапі 3-го літнього чемпіонату України з баскетболу 3 на 3. Це другий за ліком еліт-турнір, в якому мають визначитися 3 трійки призерів – серед чоловіків, жінок і юнаків. Вони братимуть участь у фіналі змагань. Організатор змагань Олександр Опалін каже, у всеукраїнських чемпіонатах із баскетболу 3 на 3 за 3 роки кількість учасників подвоїлася. У нас проводиться дуже багато змагань. Літній чемпіонат, зимовий, різноманітні чемпіонати України серед студентів та школярів. Рівень змагань дійсно виріс, бо багато учасників. Серед учасників сьогодні були гравці, члени національних збірних України. Дівчата у синій формі – гравці молодіжної збірної держави. Суперниць такого рівня, кажуть Вікторія Федоренка та Анжеліка Ляшко, на змаганнях у Хмельницькому небагато. Та баскетболістки все одно приїхали на чемпіонат. Ми тут отримуємо якийсь досвід, великий чи малий, але в будь-якому випадку це буде змагальний досвід. Змагальний досвід дівчатам знадобиться перед важливими міжнародними змаганнями. Ми в цьому році їдемо в Аргентину на змагання, де представлятимемо Україну серед 16 найсильніших молодіжних команд світу. Першими суперницями цих дівчат стали хмельничанки команда «ЛАК». Гравці молодіжної збірної України виграли ці зустрічі з хмельничанками з рахунком 21-8. Гравець хмельницької чоловічої команди «Цунамі» Артем Моргун каже, він та його команда беруть участь у чемпіонаті також задля досвіду. Ми на чемпіонаті України
поки не вигравали великих нагород, але стараємось. Сюди прийшли набиратись опиту, ставати краще. Змагання тривали до вечора, а до кінця дня суддівська колегія підбиватиме підсумки та визначить фіналістів чемпіонату України. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. За місяць планують завершити розробку проектно-кошторисної документації для перших 5 розумних зупинок у Хмельницькому. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Уся зупинка громадського транспорту біля Хмельницької міської поліклініки номер 1 обрана одним із 5 місць, де мають облаштувати розумну зупинку. Друга з'явиться з іншого боку вулиці. Ще дві – біля Оазису, на Бандери. П'ята розумна зупинка має з'явитися на розі вулиць Бандери та Зарічанської. Зупинки в нас ставляться на підставі проведеного конкурсу по визначенню підприємця по наданню послуг GPS-навігації в місті Хмельницькому. Конкурсними пропозиціями їхніми були один із критерій – це безпосередньо розумні зупинки. Це інвестиційні пропозиції безпосередньо компанії, яка обслуговує автомобільних перевізників за системою GPS-навігації. Спільно з приватною компанією, яка надає місту зупинки, ми визначили місця, де вони були встановлені. Наразі управління житлово-комунального господарства замовлена проектно-кошторисна документація і сподіваємося, що десь за місяць зможемо приступити до монтажу тих зупинок. Проектно-кошторисна документація включає в себе дозвіл на підключення електрики, інтернету і, відповідно, самі роботи з монтажу тих зупинок. За словами Андрія Умінського, комерційного директора компанії, яка надасть розумні зупинки Хмельницькому, вони будуть такі ж, як в Ужгороді, Івано-Франківську та Рівному. По-перше, що в розумній зупинці буде це електронне табло, яке прогнозує час прибуття транспорту на зупинку, буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду, для того, щоб зупинка стала усім безпеки. Четвертий, Wi-Fi будемо роздавати на зупинці. П'яте, зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів зупинки в залежності від розміру. Коштують від 160 тисяч і до 180. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Власний бізнес збирається відкрити боєць АТО з Хмельницького Валерій Подкалюк. За 2 роки після повернення зі Сходу він взяв участь у проєкті від Міжнародної організації з міграції та виграв грант для старту власної справи. Ніхто не знав, куди ми їдемо, що ще всі такі веселі були, ще таке відчуття, що ми їдемо зараз якусь там ігру там грати. 2 роки на Сході провів хмельничанин Валерій Подкалюк. На початку війни у складі добровольчого підрозділу «Плоскирівська сотня» поблизу Бордянська і Донецька. Згодом у складі 8-го окремого полку спецпризначення під Дебальцеве. Конкретно перший раз такий попав під ці підобстріли і там і бачив втрат багато наших. Володар 4 відзнак Валерій не одразу зміг повернутися до мирного життя. Спочатку продовжував їздити на схід як волонтер, потім працював у Німеччині та на меблевій фабриці у Польщі. Каже, повернувся заради 3 своїх дітей. Спроби ж знайти роботи у Хмельницькому завершилися невдачею. Не хочуть брати на роботу нас, вони, виходить, зараз кругом військовий квиток треба. І вони дивляться, ага, приймав участь там. Ну, вибачте, ви нам не підходите. А що сталося? Типу, що не цей? Каже, ну, в нас такий колектив, що ніхто ніде не воював, не служив, ви не знайдете з ними спільну мову. Навесні 2018 року Валерій Подкалюк взяв участь у програмі Міжнародної організації з міграції та виграв грант для початку власного бізнесу – виготовлення меблів. Це та справа, якою він займався до війни. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності, орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників,
Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно ну, з учасників АТО. Я хотів би ще їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть, ну, просто для того, щоб вони собі економили. Зараз Валерій вчить англійську і німецьку мови та збирається здобувати спеціальність юриста в одному з хмельницьких вишів. Вірити, саме головне вірити і не сідати на стакан. Світлана Русіна, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.